Добрий день, дорогі дівчата. Трохи поспішаю, вже вечір пізно, та я вам обіцяла зробити щепу, показати. Уже можна робити щепи, я перевірила. І ось я хочу вам показати скоренько, що ми маємо робити і що ми маємо мати. Спершу ми ось взяли та написали піончик, який у нас буде щеплений. Ось я перший, який мені попався на око, це Signal Beauty. Це просто надзвичайний сорт. У нього такий колір темно-вишневий, яскраво-вишневий, флуоресцентний, дуже рідкісний, ні з ким не сплутаєш, так? Це ми маємо. Ми маємо, бачите, у нас одна брунечка, друга, вон там ще якісь листки вийшли, то я їх обрізала. І третя брунька. На три бруньки довгенька, гарна така прищепа. І підщепа у нас трав'яниста, так? Трав'яниста підщепа взяла, ледь видрала з землі, бо ну не змогла ніяк, дівчата, вкопати. Така лопата аж тріснула. Ну, старий корінь, це старе коріння. Леся Смільняк, знаєте, це старе коріння, і я ось його лівколупала, зараз зачищу так ножем і буду показувати, як я роблю. Що у нас є? Секатор, секатор, так, і у нас є ніж, щоб обрізати отут, от, будемо обрізати отак на нівець з однієї сторони і з другої, так, і є плівка спеціальна, яка для щеплення. Я, що саме головне, я ось тут зроблю, розріжу ось так, зачищу все, ви побачите потім, розріжу, ось так, розріжу, потім зроблю ось тут на конус отак от з обох сторін двома рухами, раз, два, і вставлю цю щепу, вставлю її так, щоб камбіальні слої підщепи і прищепи злилися. Зараз я зроблю цю щепочку швидко, так, швидко, і вам покажу готовий результат. Бо в мене нема кому знімати, а я однією рукою робити не буду. Ось, дівчатка, дивимось.